Народження дитини – найщасливіша подія у сім'ї. З дня народження малюка матір турбується про нього. І незамінним у піклуванні є грудне вигодовування. Як правило, діти, які вигодовуються грудним молоком, вони набагато менше хворіють, в них набагато рідше спостерігаються алергічні захворювання. Такі діти, як правило, ніколи не хворіють на ожиріння, в них дуже рідко виникають якісь обмінного характеру. З початку серпня у всій Україні діє тиждень підтримки грудного вигодовування. Таким чином медики закликають молодих матерів годувати новонароджених грудьми, адже користь від цього отримує не лише малюк, але й матір. Мати, яка вигодовує дитину грудьми, значно менше хворіє на злоякісні онкологічні захворювання жіночих органів, такі як рак молочної залози, рак яєників. У таких жінок значно менше проходять депресивні стани, післяродові психози. Лікарі кажуть, нині все більше матерів усвідомлюють важливість грудного вигодовування. Для цього у медзакладах проводять спеціальні навчання батьківства і материнства. 92% в нас жінок, які виключно виписуються з перинатального центру на грудному вигодовуванню. Ну і це сприяє ще тому, що в нас після реконструкції перинатального центру у нас відкриті надзвичайно комфортабельні палати для перебування сумісно матері і дитини. Це також сприяє грудному вигодовуванню. Лікарі кажуть, протипоказань до годування грудьми не так багато. Коли дитина народжується у важкому стані або мама ВІЛ інфікована чи має відкриту форму туберкульозу.